котре отримали гуманітарну допомогу зі Швейцарії. Літак із медикаментами приземлився в аеропорту міста Кошице, Словаччина. Уже звідти вантаж доставлять на Закарпаття. Тут його відсортують і розвезуть у різні регіони України, аби забезпечити потреби військовослужбовців і медичних працівників. Волонтери, небайдужі швейцарці та бельгійці, місцева українська діаспора зібрали нашим громадянам антибіотики та знеболюючі препарати, шприци, хірургічні нитки, термоковдри, бандажі та багато чого іншого. Медикаменти зі Швейцарії нам надсилають уже вдруге. Пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Окрім того, місцеві активісти та волонтери допомагали також, відправляючи продукти харчування, у тому числі й дитячі. Засоби гігієни для всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Їх розподілять у ті точки, де в таких товарах була найбільша потреба. Щиро вдячні кожному, хто долучається, хто нам допомагає боротися далі. Перемога близько, зазначив Мирослав Білецький.